Автобуси є, як тебе автобуси, що? Бать, я так от не докошую, так ось, щоб кошну купити. Ні, то підкошуй легонько. А це нога. Котре то лінь допомогти, шлах? Я нога. Давай, давай. А нога, не ж. Та тут треба вузь докосити, тільки тільки на вас. А ти що? То Віталік Віталь докосить. Він не год, не йде туди. У цього у вас не коса, бо то в мене коса, там пчелки, що не бере там. Я цього брати? Ні, від того вас. Ага. Від того вас, весь. Від того. Ага. Отак, заходи, заходи в траву, заходи в траву. Тут. У вас. Ні, це Віталій, що це маленький. Я йду сюди в двох.